друзі, прокидайтеся разом з нами. Доброго ранку, кажу вам і я, і тобі, Вікторія, також кажу доброго ранку. І якщо ви помітили, ранки реально стають такими прохолодними. В день вже, знаєте, такі і хмари стоять над містом. Так. Сьогодні 24 жовтня. Я пропоную, Вікторія, змотивувати наших телеглядачів, щоб вони проводили вечір, знаєш, саме в такій комфортній, затишній атмосфері, десь під ковдрою, дивлячись і переглядаючи фільми. Ой, ти так солодко про це розповідаєш, що я вже уявила, як я під ковдрою переглядаю фільм. Ти знаєш, я насправді не проти поговорити сьогодні про кіно, тим паче, що ось уже завтра наш колега Максим Дубінський презентує фільм, власний фільм, який називається «Зла кров». Я думаю, що він завітає сьогодні до нас на гостини і детальніше розповість про нього. Тож залишайтеся разом з нами. Ну, а поки пропонуємо дізнатися, чим саме запам'ятався цей день в історії. Цей день запам'ятався такими подіями. 1857-го в Шеффілді, Англія, заснований перший у світі футбольний клуб. 1861 рік президент США Лінкольн одержав телеграфне повідомлення з Каліфорнії. Це було перше трансконтинентальне телеграфне повідомлення в історії. У 1901-му 43-літня вдова Анна Тейлор стала першою людиною, яка успішно спустилася вниз по Ніагарському водоспаду в бочці. Тейлор сподівалася, що це унікальне досягнення дасть їй можливість заробити грошенят. Але незважаючи на міжнародний резонанс досягнення Тейлор, вона прожила решту 20 років свого життя у крайній скруті. 1939 року вперше в продаж надійшли нейлонові панчохи в Вілмінгтоні, штат Делавер. 1999 рік. В Івано-Франківську відкрито пам'ятник землячці Роксолані, коханій дружині турецького султана Сулеймана Пишного. Цього дня народилися 1632 року Антоні ван Лавенгук, голландський натураліст, основоположник мікроскопічного методу дослідження організмів. Першим спостерігав і описав бактерії, сперматозоїди, еритроцити, інфузорії, м'язові волокна. У 1804-му Вільгельм Вебер, німецький фізик, творець першого телеграфу. 1862-й Даніель Сваровський, засновник австралійської кришталевої імперії Сваровські, засновник цілого окремого напрямку в ювелірному мистецтві. 1944-й Віктор Прокопенко, перший тренер національної збірної України, екс-тренер Донецького Шахтаря. 1983-й Андре Тан, український дизайнер одягу. 24 жовтня День Ангела відзначають Олександр Пилип Феофан Зінаїда. Ось такими подіями запам'ятався цей день в історії. Наш ранковий ефір триває, ми продовжуємо говорити про кіно. От про кіно ми почали говорити з тобою самісінького ранку, мотивуючи тим самим наших глядачів переглядати фільми вечорами, десь під теплою ковдрою, ніжитися і вже ж їсти щось смачненьке. Ось так. Ну, а скажи, будь ласка, Віко, тебе от виникали запитання з приводу того, як взагалі влаштовані спецефекти в фільмах, як вони досягають різноманітних таких от яскравих моментів, або які хитринки, лайфхаки є безпосередньо у зйомках. Ти знаєш, оскільки я людина, яка працює на телебаченні, а телебачення трішки, ну, от, схоже з кінематографом, то, звичайно, мені цікаво. Я ось, коли переглядаю фільм, я дивлюсь, ага, а скільки операторів тут задіяно, скільки працює на знімальному майданчику, а що, яка людина виконує ту роботу, скільки взагалі людей все це роблять. Ну, і щодо декорації, звичайно, мене дивує, як там з'являються ці замки і так далі. Тому так. Ну, і я тобі розповім ще трохи більше, можливо, наші телеглядачі також дізнаються. Сайт EDMI підказав мені, що є фішки в кінематографі, які, знаєш, от можна використовувати, не знаю, чи в нашій студії зранку, ну, але я спробую зараз ними поділитися. От, наприклад, як знімають дітей у фільмах жахів. От, здавалося б, там
все страшно, атмосфера. Як зробити так, щоб дитина не плакала? Насправді, усе подають їм у вигляді певної такої гри. Тобто, вони дають їм іграшки, вони граються, їм весело, прикольно. Після чого ось ці моменти певні вони нарізають і вже потім зверху накладають атмосферу, накладають туди зверху музику. І, знаєш, дитина навіть може не здогадуватися про те, що вона грає у фільмі жахів. Так, наприклад, сталося з Дені Ллойдом, хлопчиком із «Сяєва Кубрика». Він дізнався лише в 16 років, коли переглянув уже стрічку зі своїм, як то кажуть, персонажем. Тобто, я так розумію, діти навіть не підозрюють, що вони є акторами у фільмі жахів. Вони прийшли погратися просто, розумієш? Ну, дивись, на сайті Edmi також зазначає, що грандіозні замки і міста майбутнього – це не завжди комп'ютерна графіка або справжні декорації. Це великі мініатюри або біги-атюри, як називають їх декоратори. Ось на екрані ви зможете побачити зразки, як все це відбувається. Будують хлопці. Це, знаєш, от ті, хто займався моделюванням, напевно, в дитинстві, вони так, знаєш, виросли, піднесли своє хобі до справжньої професії і зробили таку от класну фішку. Ну, а щоб над містом згустилися хмари, напевно, ти спостерігала такий момент, використовують спеціальну машинку, яка випускає в резервуар з водою фарбу або молоко. Ну, а якщо між фарб і між хмар ти хочеш, щоб з'явилася літаюча тарілка, то запускають фрізбі. Ого, ну ось такий невеликий лайфхак від створювачів кіно. На ось актори, які для масовки грають на фоні головних героїв, вони насправді не розмовляють, а лише беззвучно ворушать губами. Що ж вони говорять? Вони вимовляють набір цифр. Зазвичай це 29, 341, 45, 119, 1311 та 9, оскільки він дуже, ось цей набір слів дуже схожий на нашу побутову мову. А все це від того, що будь-який звук буде чути в мікрофон головних героїв. Тобто, ось, якщо подивитися мені здається, побувати на знімальному майданчику і побачити, як людина просто бігає, говорить 1311 позаду, ти відразу не зрозумієш, в чому 29, секрет. 341, 45, 119, так, 1311, 9. Скинь, будь ласка, 1000 гривень. Окей, друзі, ну що ж, ми продовжимо далі говорити про кінематограф і будемо розповідати дуже цікаву інформацію не тільки про західний, а й про український кінематограф. Сьогодні ми поговоримо дуже активно. Ну, а зараз пропонуємо включитися максимально та зарядитися, тож ранкова руханка для вас. Доброго ранку, друзі! На годинника 7.10, а це означає, що настав час розім'яти вже свої м'язи. Якщо ви вже заміркувалися, яку ж ранкову зарядку зробити, то у цьому нам допоможе наш тренер, наш незамінний експерт – це Максим Долженко. Доброго ранку! Доброго ранку, ребят! Так, як хто ж займається всім ночі, ми почнемо цю руханку сьогодні з того, щоб людина гарно прокинулась. І коли вона прокинулась, вона зарядилася енергією і вже потім зробила дуже корисні вправи для свого здоров'я. Так, мені вже натерпиться дізнатися, що сьогодні ми будемо робити, що нам для цього потрібно. Так, як ми дуже рано прийшли тренуватись, то ми спочатку будемо прокидатись. Нам потрібен буде килимок, або якщо це дома, нічого не буде потрібно. І така ще прибуде у нас резиночка, кільцевий амортизатор, будь-який, можна його дуже легко придбати, або будь-що зав'язати, будь-яку резинку. Це ми будемо використовувати як обтяження, такий сам собі тренажерний зал. А для початку ми просто прокинемо. І ось як ми будемо це робити. І так, стаємо біля килима, ми почнемо працювати. Ми спочатку зробимо вдих, потягнемось вгору гарненько, видих. І я покажу спину, а ти такий сій. Ми зробимо вдих, видих, руки поставимо в замок, затиснемо руки і зробимо глибокий вдих, видих. І ще раз вдих. Видих, щоб прокинутись, так себе відчути дуже гарно. Потім ми розімнемо руки в ліктях, тому що активно. Сьогодні я планую, щоб Віка ще й відтискалася і робила різні всякі штуки. Ого-го. З нашою не резинкою. Віка, це те, що ви... вона хотіла робити всім ранку разом з тренером. І так само ми поприсідаємо буквально трішечки. От ти проснувся і ти робиш маленькі присідання без будь-якого навантаження. Намагаєшся
прокинулись, і ці присідання не глибокі. Так, я хочу сказати, що, любителі глядачі, ми за вами слідкуємо, тож повторюйте з нами. Так, можна зробити навіть такий челендж. Прийшли, да? Тренеру, що ти робив зранку, всім ночі. Окей, поставте ноги, руки на стегна і зробіть такі кулові оберти колінами для того, щоб розігріти суглоби, щоб ми могли вже з вами їх гарненько якраз і розмяти. Всередину і назовні. Добре. Так, вже всі наші м'язи запрацювали. Так, да, якщо погано не стало після цього, взагалі треба перевірити, чи ти зранку можеш стояти на одній нозі. Ого. Якщо хочеш закрити очі і поставити собі таймер на 15-20 секунд, ти це можеш поставити закритими очима, це буде дуже добре. Спробуємо. Та, ану, закриваємо очі, рахуємо 20 Ого. Секунд. Я собі за. Вантажую, чи ти не впадеш. Тобто не так і легко, і обов'язково це ще... поставте біля себе ліжко, щоб раптом було туди впасти. Щоб разом доспати до 8-ї ранку і вже почати тренування о 8-й, а не о 7-й. Але якщо ви дуже рано тренуєтесь, то спочатку попийте водички, буквально там стаканчик і стаканчику, для того, щоб прокинутися, запустити процес організму, а потім починайте тренування повільно, не одразу інтенсивно, тому що ви тільки-тільки прокинулися. Слідкуйте, як це почуває ваш організм. Наприклад, можна почати тренування з положення коліна кисті і зробити таку праву кішку, для того, щоб розбудити спину, зробити круглу спину на видих, таку круглу, і прогнутися на вдих, подивитися вгору. Видих, кругла спина. Вдих, подивитися вгору, якщо ще подивитися і посміхнутися, ще працюють м'язи шиї і обличчя. Видих, вдих. Тепер дивіться дуже прості вправи, які ми зробимо. Ми потягнемо одну руку вгору, протилежну ногу теж. Права рука, ліва нога. І робимо наступне. 10 доторкань до коліна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Так, це качається наш прес. 6. А, ти вже відчуваєш? Правильно. Міняємо пару і так само виконуємо по 10 разів іншою парою. Правильно. Рівна спина залишається. Ну, гарненько тягнемося вгору вниз. Чудово. Що ще було б корисно одразу для того, щоб прокинутися, це лягти, полежить і відпочить. Поставить руки біля грудей, ноги поставить накрест і на видих піднятися. Це такий не відтискання, а така половинка того відтискання. Ми повністю лягаємо, вирівнюємо спину, лопатки відводимо назад і на видих розгинаємо руки. Вдих, видих. Скільки потрібно робити? Відтискання. Так як це 7-ма ранку, зробіть хоча б 2 підходи собі по 10-15 повторів, для того, щоб прокинутись, активізувати грудні м'язи, м'язи рук. Потім потягніться обов'язково назад, розслабте руки. Добре, і навіть можна, не встаючи, почати вже тренування з резинкою. І навіть покачаємо з нею прес. Це нас і допоможе нам прокинутись вже точно. Так, і резинку вище колін. Трішки вище колін. Для початку ми робимо, щоб не було сильне навантаження. Якщо подати резинку ближче до стоп, то навантаження буде сильніше. Це регулювання навантаження. Інтенсивність, ну, обтяження буде сильніше, так, тому що збільшується важко. Ми лягаємо на спину, як ми будемо виконувати рух для пресу. Окей. І тепер, насправді, ми спробуємо вирівняти ноги і розтягнути ноги в сторону. І потім забрати їх до себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Витягуємось. Добре. Окей. І коли ви звикли до цієї вправи, ви вже зрозумієте, да? М'яз живота підключається, вирівняли ноги і робимо маленькі рухи в сторону. Ага. 20 рухів, потім відпочиваємо. Спокійно, розтягуючи резинку, тримаємо голову високо, лопатки не доторкаються до підлоги, а поперек навпаки притиснули, щоб не було навантаження на спину. Окей, і поставили стопи на підлогу. Так, розслабили шию. Відпочили. Відпочили. Чудово, вирівняли одну ногу вгору.
Ох, зараз ми починаємо рух. Піднімаємо таз, лягаємо. Тягнемось ногою вгору, штовхаємо ногу в сторону. Ого! В сторону і разом. В сторону і разом. Видих, вдих. Відводиш ноги вгору і штовхаєш таз вгору. Видих. Так, які зараз м'язи відчуваєш? Спина. Ще. Добре, поставив. Чудово. Так. Працює спина. І якщо ще відводити ногу в сторону, от спробуй підняти таз і відводити просто ногу в сторону. Більше таз не опускай. Підніми таз і працюй тільки ногою. Нога в сторону, нога разом. Дивись, Віка, пряма, не згинає. Підніми таз високо. О, і працюй тільки ногою в сторону до себе. В сторону, всередину. В сторону, всередину. Ще вище таз. Що там знайшлося ще? Прес знайшовся. Що ще? Ніжки болять. Ніжки болять, хочеться спати. Чудово. Окей. Тепер ми можемо перевести резинку. Перевести резинку на стопи. Ось так. Ага. І ми будемо виконувати ось такий рух для ніг. Руки за головою. Ми виконуємо рух тільки ногами. Ноги тримаєш широко, відводиш від себе до себе. І повністю вирівнюєш ногу, а другу ногу тягнеш до себе. Так само можна об'єднати з пресом, додати діагонального скручування на видих. Розкручуєш, розвертаєш. Я вже відчуваю, як вони з'являються кубики преса. Ти вже відчуваєш, що ти хочеш втікти з тренування? Тоді відпочиваємо, окей. Добре, коли ти відпочиваєш ноги в тебе, ми можемо попрацювати руками. Руки продягаються в резинку, стопи ставляться на підлогу. Це зараз дуже класна вправа для спини. Тут дивіться, тут класні роботи для розвитку м'язів спини і для того, щоб спина не боліла. Стопи ближче до себе. Трішечки натягуємо резинку, трішки, не сильно. І виконуємо такий рух, наче хочемо поставити лікті на підлогу і лопатками стиснути дуже підлогу. Вдих вгору, видих до себе. Вдих, наче хочеш одягти резинку на себе і трішки її розтягнути. Продовжуємо, я покажу це збоку. Тобто ваші руки знаходяться вертикально і на видих ми тягнемо лікті до підлоги. Вдих і на видих лікті до підлоги. Руки перед собою. І тепер стопи залишаються на місці, і ми кладемо одне плече на підлогу і накручуємось інше на підлогу. Руки залишаються з резинкою в невеличкому натягненні. Так як це ранок, нагадую, що ми не робимо якихось дуже інтенсивних рухів. Робіть так, щоб ви перебували в зоні комфорту. Щоб вам було добре від того, що ви так, робите ранкову зарядку. Добре, і потім можна ще потягнути гарно спину, так само з допомогою резинки одягти її на ноги, взяти руками. Ага. Взяти руками і трішки потягнути ноги на себе з допомогою резинки. І потім опустити обережно, отак хребець за хребцем, вниз. На себе. Таз піднімаєш, руками собі допомагаєш витягнути. І обережно вниз. Таке розслаблення для спини зробити. На себе. Вниз. Добре. Чудово. Як справи? Все добре. А із положення лежачи, положення стоячи, піднімаємось не швидко, для того, щоб тиск був стабілізований і не було погані відчуття. Буває людина, коли лежить ногами вгору, потім різко піднімається, в неї можуть відчуватися запаморочення чи крутитися голова. Тому піднімаємося не швидко. Дорогі друзі, я думаю, що ви теж вже розім'яли свої м'язи і бажаю вам гарного і бадьорого дня.
сподіваюся, що ви активно повторювали разом зі мною і Максом вправи. Діма теж тут трішки крутився, допомагав, я йому підказувала, показувала. Тому, друзі, ми тут активно рухалися. Ну, але наш ранковий ефір триває, ми продовжуємо говорити про кіно. Окей, так, я допомагав, підтримував. Віка каже, я робила це вже, я знаю, як це робиться. Тож, повторюй за мною, от найважче, напевно, буде ось це. Ну, ми вже прокинулися і сьогодні говоримо саме про кіно, як сказала Вікторія. І хочу познайомити вас з творцями українського кінематографу. На сайті 24 згадують про Івана Кавалерідзе. За своє життя митець встиг не лише зняти 10 повнометражних фільмів, але й створити близько 20 пам'ятників, поставити 10 театральних п'єс та написати книжку спогадів. Митець, на відміну від інших представників українського кіно, зазнав найбільших ідеологічних утисків з боку радянської влади. Зокрема, його перший справжній фільм «Злива», який розповідав про етнічних українців, за загадкових обставин не зберігся взагалі. Так, ну і ще один відомий український кінематографіст – це Олександр Довженко. Його перший фільм «Звенигора» здійняв фурор на найбільших майданчиках Європи, США та Канади. І легендарний Чарлі Чаплін називав Довженка єдиним митцем, поетом і мислителем, якого слов'янство дало світу. Однак справжня слава до режисера прийшла після фільму «Земля». Його демонстрували у всіх куточках світу. І цієї картини Довженка назвали «Гомером кіно». Ух ти. Ну, а я переходжу до наступного відомого такого режисера. Це Сергій Параджанов, який став творцем візитівки українського поетичного кіно, фільму «Тіні забутих предків». Картина отримала 39 міжнародних нагород, 24 гран-прі на кінофестивалях, і нею захоплювався увесь світ. Згодом картина стала класикою світового кіно того періоду. І вже у 2010 році відомий сербський режисер Емір Кустуріця назвав «Тіні забутих предків» найкращою картиною у світі. Ого, круто. Знаєш, ми пишаємося нашими земляками і нашими кінематографістами. Насправді, це вся інформація, яку ми встигаємо поділитися з вами на цю мить. Ну, а поки пропонуємо переглянути нашу кулінарну рубрику. Тож дивимось. Моє вітання усім глядачам. Сьогодні хочу поділитися такою цікавою стравою, як вона мені пригадалася з дитинства, коли у їдальнях подавали такі пухкі, надзвичайно соковиті омлети. Вони були порізані на такі прямокутні шматочки. Вони були надзвичайно смачні і не було зрозуміло, як їх готували. Ну, на сьогодні я безперечно знаю, як їх готують, тому хочу поділитися з вами цим рецептом. І будемо готувати класичний омлет. Ми його не будемо смажити на сковорідці, ми будемо його запікати у духовці. Тому в цей час ми вже можемо перед початком приготування омлету розігрівати духовку до температури приблизно 180-200 градусів. І в цій духовці ми будемо готувати омлет. Готується він швидко. Набір компонентів надзвичайно такий простий. Почнемо з того, що нам треба взяти для того, щоб приготувати соковитий пухкий омлет. Приблизно беремо 5-6 яєць. На цю кількість яєць будемо брати одну склянку молока, а також пів склянки, як не дивно, води, звичайної води. Також ми будемо на 5 яєць використовувати одну чайну ложку солі. З чого ми почнемо приготування? З того, що у миску, в якій ми будемо готувати омлет, а нам його треба гарненько збити, перемішати, в цю миску ми будемо випускати сирі яйця. У яйця додаємо сіль. Як я вже сказав, одну чайну ложку. Тепер разом із сіллю ми все це повинні перетворити в однорідну таку масу. Злегка збиваємо. Найголовніше не стільки збити до утворення піни, скільки перетворити все це абсолютно в однорідну масу. В
В Англії омлети збивають до тугкої такої маси. Але ми досягнемо цього всього оцими якраз добавками – водою та молоком. Безперечно, можна збити це і міксером, але якби зранку не хотілося б і шуміти на кухні, тому ми обережно збиваємо все це. І тепер ми будемо додавати в першу чергу воду. Після додавання води, знову ж таки, старано все це розмішуємо. Тепер можемо відставити в сторону і підготуємо форму. Щодо форми, не беріть велику форму. Чим більша форма, тим тонший буде омлет, тим він буде менш соковитий. Тому беріть невеличку форму для того, щоб можна було цю масу залити якомога вищим таким шаром, і тоді цей омлет буде надзвичайно пухкий. Безперечно, перед тим, як ми будемо виливати туди масу, ми повинні форму змастити вершковим маслом. Ретельно змащуємо денці, а також бокові стінки для того, щоб готовий омлет ми змогли легко дістати з цієї форми, з цього лотка для запікання. До речі, шматочок масла, якщо у вас залишиться, ви можете його покласти на поверхню омлета, для того, щоб він просяк оцим маслом і був ще більш ароматним. Далі, у яєчну масу з водою ми вливаємо молоко в останню чергу. Знову ж таки, старано все це перемішуємо. Крім молока можна використовувати вершки, також можна використовувати бульйон м'ясний. Ну, безперечно, омлети можна робити з начинюванням, тобто використовувати порізану ковбасу, бекон і так далі, овочі, солодкий перець, помідори. Але ми говоримо про те, що ми робимо класичний омлет. Ніякого ні борошна, нічого ми сюди додавати не будемо. Цю масу ми переливаємо у дечко, тобто в лоток, в якому ми будемо запікати. І після цього ми ставимо оцю масу у духовку. Чекаємо приблизно 30 хвилин. Коли ж омлет запікся, ми можемо подавати його до столу. Як ви бачите, він піднявся, він став такий вищенький. Сам по собі він буде досить соковитий. І тепер ми можемо його поділити на порції, які будемо подавати до столу. Розрізуємо омлет. Відповідно, шматочок виймаємо з форми і подаємо разом. Дивіться, я поклав сюди сир, помідор, свіжий огірочок. Також можна додати зелені і додати сюди соусу. І фактично ось цей соковитий, такий ніжний-ніжний омлет у нас готовий. Я вам бажаю вдалого дня, смачного, до зустрічі, до побачення. Доброго та смачного сніданку бажає вам наша ранкова команда і продовжує розповідати вам про кіно. Окей, Вікторія, продовжуємо розповідати про кіно і мотивувати наших глядачів на перегляди фільмів. І, знаєш, і на сайті Еспресо зазначають, що українці нарешті навчилися робити комедії, якісні фентезі, і нарешті українське кіно стало збирати зали кінотеатрів. Так. Це прорив. Так, і зараз розкажемо вам про частинку українських стрічок, які, на думку журналістів Еспресо, варті уваги. На першому місці, друзі, з'являється «Сторожева застава». Перше українське фентезі, яке побило рекорди прокату, в перший же вікенд зібрало, уяви собі, Вікторія, 8 мільйонів гривень. Костюми головних героїв доповнені справжніми раритетними костюмами і аксесуарами з приватних колекцій. Фільм було зняти українською, але через погану розмовну українську у більшості акторів їхні репліки довелося передублювати, уяви собі. Це вже на постпродакшені такому. Це перший фільм в Україні, який так активно рекламувався і вийшов. Так, і наступний український фільм, який називається «Правило бою». На створення стрічки режисера надихнули успіхи олімпійського чемпіона з боксу Василя Ломаченка, якого тренував батько. Це перша українська кінострічка в жанрі спортивної драми із зірковим складом. У фільмі з'являються Олександр Усик, Женя Галич, Дмитро Ступка та Станіслав Баклан.
нормальні такі хлопці зібралися для компанії, знаєш, така бойова команда. Ну, а ми продовжуємо далі. І «Чужа молитва» – фільм, створений українським актором та режисером кримсько-татарського походження Ахтем Саїдблаєвим, про молоду дівчину Саїде, яка героїчно рятувала єврейських дітей. Драма заснована на реальних подіях. Саїде Арифова і дійсно жила під час Другої світової війни та була вихованкою Бахчисарайського притулку. Жінка померла у 2007 році. Режисер не раз підкреслював, що працював над фільмом заради молодого покоління, адже саме молодим людям доведеться переосмислювати історію країни, вплинути на її майбутнє. І, до речі, хочу додати, Ахтем Саїдблаєв недавно також відзняв стрічку, яка називається «Захар Беркут» по повісті Івана Франка. І вона вже також встановлює певні рекорди. Далі ми будемо говорити вже про фільм, який знімався на Черкащині. Тож залишайтеся разом з нами, а поки передаємо слово нашій колезі з новин. Тож дивимось. За прогнозом черкаських синоптиків, у четвер, 24 жовтня, температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень від 13 до 18 градусів вище нуля. У Черкасах вночі 5-7 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман 200-500 метрів. Вітер змінний 3-8 метри за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про фільми і кажемо, продовжуємо казати всім доброго ранку. І сьогодні ми готові вам повідомити дуже класну новину. На мою думку, це, знаєш, це те, що мало статися, і це станеться уже просто у цю п'ятницю. Тож ми хочемо розповісти сьогодні про містичний такий от фільм «Зла кров». І сьогодні ми запросили до нас у гості кого, Вікторія? Так, Максим Дубінський – це режисер фільму, наш колега, редактор телеканалу «UA Черкас». І також Вікторія Пожар – це також наша колега. Вона виконавиця саундтреку до фільму «Зла кров». І теж наш колега-журналіст – це Назарій Вівчарик. Він автор творів і письменник. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Напевно, до кого краще? Давайте зразу до Максима. Давайте до мене. Максиме, розкажіть нам, будь ласка, от є у нас тут ряд запитань, а перше, от чому саме «Зла кров»? Що це за таке слово і чому воно пишеться разом? Ну, воно взагалі пишеться разом. Коли я шукав назву, чим поєднати, ну, взагалі, Назарові оповідання були поєднані у збірці, яка називається «Те, що серед нас». Для назви фільму це надто довго. Ідеальна назва фільму – одне слово. Два слова – погана назва, три слова – жутка назва, чотири слова – це взагалі не назва. «Зла кров» я, скажімо, працював з першоджерелами і в давньому українському словнику прокльонів знайшов це слово. Це давній український прокльон. На кшталтом «Хай зла кров тебе візьме» або «Хай зла кров тобі буде». Воно мені дуже сподобалось. До речі, лише тиждень тому наш письменник, автор сценарія Назар Вівчарик навчився це писати слово разом. Це йому було важко. Максиме, коли зрозумів, що хочеш взятися за і відзняти фільм «Зла кров»? Це дуже просто. Ні, ну, коли я захотів, ще назви не було. Я був на презентації збірки Назара, це було торік, це було минулого року. Я був на презентації збірки, він мені презентував збірку з автографом, все як має бути. Я приніс її додому, і мої домашні, моя дружина, теща, ну, не люблять читати, за це я їх і люблю. Прочитали, каже, блін, прикольна річ. Я сам взяв, прочитав, власне, майже за добу. Прочитав всі оповіданнячки, що мене вразило, вони всі дуже кінематографічні. Тобто їх дуже просто взяти і поставити. Там немає зайвих рухів, там немає зайвих описів, невеличке оповідання. Власне, є такий формат, називається «Сітіком», тобто одна локація, максимум три актори. Все. І от
більшість цих оповідань, вони дуже прості для того, щоб їх з мінімальним бюджетом, з мінімальними вкладеними зусиллями зняти. Вони мені сподобались, тим більше все, що відбувається з простими людьми в нас на Черкащині. Як все ж таки обирали акторів? Проводили кастинги? Чи ви, наприклад, відразу знали, наприклад, ось цей, хто... Скажемо, кастинги. Ми ж не телекомпанія, ми ж не 20th Century Fox, вибачте. Які там кастинги? Підбираючи акторів, я бачив образ, який прописаний у автора в оповіданні, і я вже візуально, фактурно, характерно підбирав, ну, власне, зі свого кола, з першого кола, найближчі мої друзі, потім друге коло, знайомі, третє коло. Пропонував деяким людям. На жаль, то ні людині, яку я бачив виконавцем одної з головної ролі, він відмовився. Я так його хотів, так його вмовляв кілька разів сценарій. Він відмовився саме і за бобон, що це містика, я не хочу. Тобто я обирав серед своїх знайомих тих людей, які, на мою думку, відповідали характеру і образу. Вони всі аматори, всі актори аматори, абсолютно. Відразу, безумовно, з професійними акторами я і не планував працювати. По-перше, ну, професійний актор – це надто складно. І там прості звичайні люди. А простих звичайних людей найкраще, що зіграють прості звичайні люди. От Назар знімався. Треба показувати. Дякую, Максима. Назар, запитання до вас. Знаєте, за моїми спостереженнями, інколи книжки і екранізації, вони відрізняються. Чи перечитуючи сценарій, наприклад, до фільму, помітили ви якісь відмінності? Ну, звичайно, були певні моменти, що які режисер коригував, тому що, ну, це і зйомка, це і інший спосіб донесення певної ідеї до людей, тому що тут ти сидиш, читаєш, тут така інтимна, така якась внутрішня атмосфера створюється, а тут ти сидиш і дивишся на великому екрані. Звичайно, це інше. Як і або дивитися театр. Так, це все різне, але я не скажу, що я через це там не спав, страждав дуже, тому що все рівно це вже більш проєкт іншої людини. Те, що чисто моє, це книга. От мені це подобається, я люблю дуже книги, тому я не знаю, чи от після цього проєкту я тут скажу, я все кину, там піду допомагати, знімати далі фільми з якоїсь командою. Ні. От, тим не менше, деякі моменти були, деякі такі знахідки були в режисера, що мені взагалі були навіть цікаві, і я обдумував вже з іншого погляду свої власні історії, які я робив. Що, можливо, переписали, зробили б трошечки по-іншому? Ну, наприклад, про імена думав, бо в нас там були моменти, коли деякі герої ми змінювали імена. Це було цікаво, адже певне ім'я, воно у нас є певне наповнення також. Тому до характеру, до зовнішності навіть героя може підходити те чи інше ім'я. Ви також спробували себе у ролі актора. Це ваш перший досвід акторського? Так, перший досвід. Ну, цікаво було, взагалі на майданчику перебувати, так, це все пробувати, дивитись, як, ну, від елементарного, там, як світло там ставлять, так, як тримають камеру там. Ну і до більш таких глобальних моментів, які потім всі переростають уже у повноцінний фільм. От. Ну, що можу сказати? Мабуть, зі мною було найпростіше режисеру, тому що я найменше розбираюся в цій кухні, як ставити камеру. Так. Тому я мовчки просто робив те чітко, що мені кажуть. Не сперечався там, що як оператор, от камеру треба зліва, а не справа ставити. Світло тому не що так падає. Не так, да, бо я в цьому не розбираюсь. Тому я просто виконував, що мені казали. Єдине, що я був налаштований, що я прийду, і раз ми відзнімемося, я там пройду по залі вокзалу, наприклад, так? Або по якомусь там майданчику запланованому, скажу дві репліки і все. А виявилося, що ці репліки треба 200 разів повторювати, заново пройти з ці 5 кроків, ну, інколи втомлювало. Ну, тим не менше, всі працювали за ідею, скажімо так, всі як на волонтерських засадах, я думаю, підсумку вийде класний фільм. А кого зіграли? Я зіграв, ну, із одного боку, самого себе, тому що я дійсно колись з
весілля від родичів повертався, і повертався через один вокзал. Вокзал був в маленькому містечку, як перевалочний пункт. І от пробути ніч на вокзалі, ну це було так цікаво і химерно, і містично в якійсь мірі. Я потім написав оцю історію, яку вже ми переглянемо згодом в фільмі. От з іншого боку, звичайно, я там дещо домислював, тому що ну це не біографічний, не документальний фільм. От тому певні там моменти були такі містичні, які я хотів вкласти, чого не було наяву, скажімо так. От. Але оскільки я був на вокзалі, дещо було схоже, тому мені легше було грати. Це я думаю. Приємний досвід. Так, скажімо так. Приємно взагалі було брати участь в цьому проєкті, бо багато було цікавих людей, з якими я в підсумку познайомився. Тобто і досвід спілкування, і ну, взагалі класно. Хоча були, зразу задаю, кумедні історії, коли ми стояли купкою біля рельс, так, треба було, щоб один актор пройшов по рельсам, а інший стояв, чекав його, скажімо так. Ну, вже детальніше в фільмі побачив. То поряд проїжджав потяг, ну, люди дивились так, ну, хтось сидить вдіти як бомж, так, хтось в костюмі, в галстуку, все серйозно, повинен... Камер не бачив, не спостерігали. Можливо, хтось нас знімав, можливо, десь ми колись це побачимо. Ну, от ми балакаємо зараз про фільм, знаєте, напевно, у телеглядачів з'являється запитання, а про що, а як? Картинку хочеться побачити. Тож ми пропонуємо зараз переглянути трейлер до вашого фільму. Ось так тільки що ми подивилися трейлер, побачили знайомі місця і людей, які сьогодні присутні в нашому ефірі. Максима, от ми тільки що чули пісню. Скажіть, хто працював над саундтреком?
Молодий черкаський, на мою думку, на мій погляд, дуже талановитий, дуже перспективний гурт. Я з ними почали спілкуватися ще ще влітку. Я їм запропонував, ребята, така тема, таке кіно. Тобто, давайте, ви ж молодці, я почув їх треки. Антон, їх фронтмен, це гурт Down & Crown, Антон Данченко. І врешті-решт було кілька спроб, і він мені запропонував от своє бачення. Він запропонував музику. Музика дуже зайшла, дуже сподобалась. І я гарному, на мою думку, поету Олексію Юріну скинув, говорю, Льош, послухай, може щось ляже, якісь рядки. Кілька днів і поет, і так народилася пісня, яку чудово виконала Вікторія Пожежа. Так, Вікусь, я хочу зробити тобі комплімент, тому що пісня реально, ти от прям наче вжилася, з'єдналася з нею. Скажи, наскільки, як ти взагалі, коли тобі, наприклад, дали текст, як ти оцінила цю пісню? Я дуже була вражена текстом, мені сподобався він, оскільки дуже таке точне попадання, як казала пісня «Самогубця», тому що я стою на мосту і так далі. От для мене це був такий експеримент, оскільки вперше я озвучую саундтрек для фільму, тобто це дебют. Вперше це не моя авторська пісня, а пісня на слова і музику інших творців. От і вона в мене лягла з першого разу. Мені, коли Максим дав музику і слова, я на роботі прямо сіла прослухала, і в мене відразу це лягло на музику. І я кажу, так, це буде, я це бачу, треба записувати. Чи був якийсь також кастинг, можливо, прослуховування? Чи зразу сказали, так, значить, ми довіряємо, Вікторія заспіває все, як треба? Ніякого не було кастингу. Для Максима, для режисера це взагалі був сюрприз, тому що він не чув навіть демо-версію. Він почув уже готовий продукт. Ми записували на студії, мабуть, із третьої чи п'ятої репетиції, тобто це все було дуже так швидко, експромтом. І як воно лягає, то воно лягає, воно відразу видно, що продукт буде гарний. Наскільки близькою тобі була ця композиція? Я, звичайно, розумію, що тема там самогубців. Композиція мені була близькою, оскільки я взагалі сама пишу пісні, тобто я є авторка. В мене є схожий трек, називається «Жива». Там також такий поп-рок, тому в такому стилі я вже приблизно працювала. І я бачила, як його зробити. От я його якось відчула, прожила, тобто внутрішньо. А оці всі надриви. У пісні це дуже відчувається, в твоєму голосі це відчувається. Ну, я відчула, принаймні. Мені подобається поп-рок, мені сподобалась творчість цього гурту, що хлопці запропонували музику. От тому не було ніяких навіть сумнівів, я відразу погодилася і результатом, можна сказати, задоволена. Ми хочемо подякувати вам за спілкування. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що вже завтра в кінотеатрі України о 15:00 ось Макс покаже, відбудеться презентація цього фільму «Зла кров». І запрошення на прем'єру я залишаю усі редакції програми «Доброго ранку, Черкащина». Приходьте, yes. Дивіться. Діма вже хоче забрати його. Ви точно знаєте, де ми будемо завтра о 15:00. Так, сподіваємося, що ви до нас приєднаєтеся. Дякую вам за спілкування. Ну що ж, а ми хочемо далі показати нашу наступну рубрику, яка називається «Чого не розуміє моя бабуся». Саме в ній ми дослідили кінематографічні терміни. Тож дивимось. Юлечко, ти сьогодні така гарна. Ти куди збираєшся? Ні, бабусю, нікуди не збираюся, просто репетирую. Адже я нещодавно записалася до гуртка театрального мистецтва і хочу стати акторкою. Та не просто акторкою, а кіноакторкою. Ми, до речі, незабаром кіно зніматимемо. Ти моя зірочка, я слідкую за твоїми талантами. До речі, а що ти в руках тримаєш? Що це? Скрипт, бабусю. Скрипт? Юль, щось скрипнуло десь. Щось де скрипнуло, Юль? Та ні, бабусю, не скрипнуло, це скрипт, тобто сценарій. Скрипт або сценарій – це літературний твір, де детально описується дія, на основі якої створюється кінофільм. Ой, як цікаво! А про що ж буде кіно, Юлю? Але якщо я тобі зараз розповім увесь скрипт, то це буде справжній спойлер, і тобі не буде цікаво дивитися кіно. Спойлер – передчасно розкрита інформація про сюжет фільму. Може лише трішечки привідкрити завісу. Діти, які вже давно займаються в цьому гуртку, зняли цілих 3 частини фільму, а це буде квадриквел. Ти хотіла сказати квадроцикл. Квадроцикл – це така машина, мені Сашко розповідав. Та який квадроцикл, бабусю, квадриквел, тобто 4-та частина фільму.
квадриквел – четверта частина або четвертий фільм з детальним сюжетом, де дії хронологічно відбуваються пізніше, ніж у раніше створеному фільмі. А що, діти будуть знімати про тварин кіно? Ой, бабусю, ти не уявляєш, фендоми взагалі хотіли зняти суцільну фантастику. Фендом – спільнота людей, що захоплюються науковою фантастикою. Але ми їх вмовили зняти реалістичний фільм. Спочатку хазяїн виганяє своїх двох немічних собак, які вже не здатні йому служити. Вони тиняються лісом, в пошуках води та їжі. Але раптом зустрічають Таню та Тарасика, які у цей час саме збирали гриби. Вони побачили собачок і одразу забрали їх додому і влаштували їм майже королівське життя. Уявляєш, який смешкат у нас виходить? Юлічка, смішний кіт. Ти хотіла сказати смішний кіт. Не грай словами, дитинко. Ой, бабусі, ні до чого тут твій смішний кіт. Смешкат, тобто коли лінія суму змінюється раптово на лінію радість. Смеш перекладається як нищівний удар, коли у фільмі напружена сцена раптом змінюється абсолютно спокійним кадром або навпаки. Сценаристи називають це у своєму скрипті як нищівний перехід. Юль, все зрозуміло. Тільки скажи, а хто писав вам сценарій? Чи як ти кажеш, скрипт до фільму? Сашко нам писав. Він у нас і в школі твори гарно пише. І коли шоуранер побачив його логлайн, то одразу почали знімати кіно. Шоуранер – людина, повністю відповідальна за проект, починаючи від початкової ідеї та закінчуючи його фінальним візуальним втіленням і реалізацією. Шоуранер контролює і задає вектор при написанні сценарію, відстежує творчі аспекти під час підготовчого процесу, тісно співпрацює з режисером під час зйомок і під час монтажу фільму. Логлайн – це короткий текст, що складається з одного-трьох речень, які передають суть історії та спонукають продюсера, режисера або редактора прочитати сценарій. Юля, я нічого не запам'ятала. Я нічого не запам'ятала з того, що ти кажеш. Ну, говори вже нормальними словами, Юлю. Не переживай, все ти запам'ятаєш. Ах, ти ж моя донечка. Ну, йди вже, учи свій сценарій, чи, як ти кажеш, скрипт, і будеш справжньою кіноакторкою. Доброго ранку, друзі, прокидайтеся разом з нами. Ми продовжуємо говорити про кіно. І щороку у світі кіноіндустрії відбувається церемонія нагороджень та фестивалів. Просто зараз розповімо вам про найпрестижніші кінопремії у світі за версією сайту «Знай.ua». Ну що ж, і зараз я хочу розказати про премію Голівудської асоціації іноземної преси «Золотий глобус». З'явилася вона у 1944 році і проводиться щорічно в середині січня. Переможець визначається голосуванням за участі майже сотні журналістів міжнародного рівня. Так, наступна премія «Золота маска» є головною нагородою Британської академії кіно і телевізійних мистецтв. Її вручають за заслуги в галузі кінематографу з 1948 року в Лондоні. Премія «Золотий лев». Грав. Це не той, що Голден Майер, ні. Вважається найстарішим кінофестивалем, оскільки був заснований у 1934 році в Венеції. Захід проходить щороку з серпня по вересень на острові Лідо. Оцінюють режисерські картини знавці авторського кіно. Так, наступна премія, яка існує на Каннському фестивалі, вона існує з 1946 року і відбувається на Лазурному березі в травні. З 1955 року призом є символ Канн – це золота пальмова гілка. Пальмовою гілкою також в давнину вінчали голови воїнів, які стали переможцями у битвах. У сучасному світі цей символ має менш войовниче значення і вручається найкращим на конкурсах і змаганнях. Ось так, продовжимо. Так, і я хочу сказати про найпрестижнішу кінопремію у світі, яку ми, напевно, що всі знаємо, це кінопремія «Оскар». Перша церемонія нагородження премії відбулася у 1929 році. Нагорода вручається діячам кіномистецтва за внесок у світову індустрію створення фільмів. Вручення проходить щорічно в Лос-Анджелесі і транслюється в багатьох країнах світу. Так, далі ми продовжимо розкривати тему кіно. Зокрема, розкажемо, що 27 жовтня у Черкаському краєзнавчому музеї відбудеться вечір німого кіно режисера Макса
Ліндера. Це вечір німого кіно, тому що якщо вам цікаво почути, що це за подія, що цікавого та незвичайного там будуть показувати, тож залишайтеся разом з нами. Слухай, ну німе кіно взагалі дуже цікава тема, оскільки не потрібні колонки, я так розумію. Взагалі просто потрібен екран. Ми дивимось на нього, спостерігаємо і самі здогадуємося, про що нам хоче сказати сам режисер, про що говорить стрічка. І якщо це ще чорно-біле кіно, мені взагалі здається, що це певна така от гарна атмосферика буде. Тож я певен, що сьогодні ми зможемо задати декілька таких важливих запитань і з'ясувати, а що ж там цікавенького буде, і, можливо, змотивуємо когось переглянути німе кіно. Так, всі ці питання ми будемо задавати нашому гості, тож залишайтеся разом з нами. Ну а поки передаємо слово нашій колезі із новин Ані Іщенко. За прогнозом черкаських синоптиків, у четвер, 24 жовтня, температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень від 13 до 18 градусів вище нуля. У Черкасах вночі 5-7 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман 200-500 метрів. Вітер змінний 3-8 метри за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Доброго ранку, друзі, прокидайтеся разом з нами. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про кіно. І хочемо нагадати, що 27 жовтня у Черкаському краєзнавчому музеї відбудеться вечір німого кіно, режисер Макс Ліндер. Детальніше про це поговоримо з нашим гостем Сергієм Ганицьким, завідувачем відділу краю Черкаського краєзнавчого музею. Доброго ранку. Добрий. Доброго ранку. І, напевно, зразу почнемо з таких ознайомчих запитань. А хто ж такий Макс Ліндер? Хто він такий? Він француз. Угу. Якщо брати з самого початку, в більшості всі роблять, скажімо так, асоціації німе кіно – це Чарлі Чаплін. Тобто на цьому ставиться крапка, тому що в Радянському Союзі дуже так активно пропагували і показували, відповідно, воно закарбувалося в пам'яті. Але були інші, не менш знані і відомі особи в цій галузі, зокрема і Макс Ліндер. Він фактично є вчителем Чарлі Чапліна, це сам визнав і сам метр. Скажімо так, кінокар'єра Ліндера не така велика в часовому просторі, буквально десь з 1905 по 1925 рік. Багато моментів життєвих, які вплинули на те, що він дуже рано пішов, але по собі залишив, за підрахунками кінокритиків, не менше 500 робіт. Тобто для сучасних акторів, зірок кіно, там якась там матеріалу вистачить для того, кілька щоб десятків картин, да, а от людина за ці 20 років змогла зробити більше 500. Звичайно, це, ну, якщо порівнювати, це короткий метр, як тоді любили робити, і це вже згодом він перейшов на те, щоб робити фільми набагато довші. Звичайно, починалося від з акторської школи, з театру, це вже потім перехід в сферу кіно і місце, яке він знайшов, тому що кожен із тодішніх зірок, скажімо так, вони шукали себе, тобто образи, в яких вони можуть демонструвати, показувати свій талант. Чаплін це от свій образ знайшов, його дуже багато якраз наслідували. У Макса Ліндера це такий, знаєте, образ молодого чоловіка, який дуже добре вдягнутий по останній французькій моді. Людина в циліндрі. Він завжди посміхнений,
має власне таке от житло, прислугу, ніде не працює, але в той же час він весело проводить життя. Він є улюбленцем жінок і, знаєте, такий образ рубахи парня, який може, значить, прийти вам на будь-який захід і зробити його ще краще. Ну і цей образ якраз він культивував, і з'явилося багато різних версій перебування Макса. Життя, знаєте, не стояло на місці. Він у 1914 році пішов на Першу світову війну з добровольцем. І був поранений, і згодом це, звичайно, відбилося на його, скажімо так, не лише фізичному, але й емоційному стану. Про його перебіг, скажімо так, життя дуже-дуже багато було з боку глядачів моментів слідкування, тобто дізнатися більше про життя самого Макса. От в 1911 році він захворів на іспанку. І перебіг його лікування і те, який у нього стан здоров'я, дізнавалися із французької преси, бо преса писала, щоб не турбувалися. От під час війни він же був поранений, і так само от вони ж практично штурмували кіностудію, на якій він працював, і коли лише тоді, коли він написав листа з тим, що все добре, Макс, вони всі заспокоїлися. Ага. Да. Була мандрівка, приїзд до Російської імперії в 13-му році в Петербурзі, фактично його екіпаж несли на руках. Аналогічна ситуація була і в Одесі, де фактично теж не могли вони вийти і виїхати з самого вокзалу. Тобто сприймали дуже добре і, ну, можливо, сам образ, ну, є там певні моменти, про які я не скажу, що було цікавіше, чому саме ось так. Тобто він був улюбленцем публіки? Так. Да, знаєте, от люди без звуку намагалися передавати це все емоційним. От можна згадати ще одного такого цікавого персонажа, як Бастон Кітон. Його ще назвали чоловік кам'яне лицо, тому що жодних емоцій він не показував. От якщо інше там, ти падав, мав показати, що тобі боляче. Якщо там щось весело, ти теж мав показати. У нього була оця маска, фактично не знайти жодної, ну, може там за виключенням кількох світлин, де він посміхається. А так він не посміхався взагалі. Гарольд Ллойд теж такий цікавий персонаж, який створив образ такого людини в окулярах, мальчика. Тобто і роль, які йому траплялися, це такий, знаєте, цікавий теж персонаж, який посміхався. Тобто кожен із них намагався знайти. От якраз стосовно Бастона Кітона, то він теж починав якраз із невеликої трупи батько, мати і Ллойд, і був ще один персонаж, це Гаррі Гудіні. От якраз він дав йому прізвисько Бастер, і він намагався знайти образ, копіював батька, але це йому якось не вдавалося. І от з часом він зрозумів, що якраз от образ людини, яка не посміхається, з такою кам'яною маскою, і його і буде вирішено. В принципі, це так і трапилося. Тобто кожен із режисерів, акторів знаходив свій, так, образ. Ось Макс Лінтер, він знайшов свій образ, ви вже про нього, так, розповіли. А ось за афішею ми зрозуміли, що от в Черкаському краєзнавчому музеї будуть показувати короткометражки, правильно? Ну, ми якраз намагаємося показати, бо це час короткого метру. Тобто вони в цьому метрі жили, але, звичайно, час не стоїть на місці. І період появи звуку і новітніх, скажімо так, новітнього бачення якраз потроху їхнього затребування зменшував. Тому що не всі могли себе знайти в новому кіно. У когось не було нормального голосу. Тобто на екрані людина виглядає добре, а голос був, плюс тодішні технології ще робили, скажімо так, іскажалі, да, і відповідно голос вже звучав не так. І ми якраз беремо період, це 1910-ті, фактично початок 1920-х років. Тобто, а скажіть, як буде виглядати безпосередньо перегляд? Тобто це буде екран, це будуть стільчики, чи це буде якась більш така затишна атмосфера, там, можливо, килими постелять? Ні, ми це робимо якраз в
залах, де фактично розповідається про історію Черкас кінця 19-го, початку 20-го. Тобто от в той час, коли ці люди, бо в більшості, вони народилися на межі двох століть. От в 90-х роках, дехто, звичайно, дожив до 70-х років. І, відповідно, час, коли вони могли з'явитися і на екранах наших місцевих кінотеатрів, чи у Бєлохова, який крутив кіно у своєму будинку, чи в кінотеатрі «Ампір», який з'явився набагато пізніше. Ну і згодом уже якраз подібні речі з'являлися вже в пізніші часи. Тобто, вони короткі за розглядом сюжету, тому що дуже довгі дивитися, ну, це, скажімо так, не всім подобається. Необхідно на сьогодні екшен, щоб був. А коли ти сидиш, просто дивишся, на якому змінюється картинка, але немає якогось супроводу там музичного, бо там ще якого, ти вже не дивишся. Але у нас є якраз музична частинка, це ми теж використовуємо. Експонат – це інструмент 1916 року. Тобто ми його привели в належний стан, щоб він зазвучав до максимально, як він міг на сьогодні. Тому що час необлаганний, все те, що створено з часом, воно при певних температурах, вологості, все, відповідно, вже не є таким досконалим. Але, тим не менше, якраз ці інструменти створюють, доповнює фактично цю атмосферу. І, звичайно, людина, яка за цим інструментом виконує, Олександр Куликов, який колись працював в нашому музеї, ну, а зараз просто от так от для того, щоб провести час. І йому ця тема дуже цікава, завдяки якраз йому, знаєте, ця ідея продовжилася, бо ми робили такі мандрівки старими черкасами в самому музеї, і музична частинка, вона була таким доповнюючим елементом, щоб поринути в атмосферу міста на рубежі двох століть, а це якби продовження, тобто ми пішли трошки далі. Тобто виконання музичних композицій і показ фільму, теж на такий наступний етап. Так, ну ми знаємо, ми слідкуємо за афішою, і от ви не вперше вже організовуєте такі вечори німого кіно. Наскільки черкащани, от наскільки їм подобається, і наскільки вони розуміють, що відбувається? Ну от на самий перший це був Чарлі Чаплін, звичайно, пройшло дуже багато, і вже навіть ми розраховували, що пройде там чоловік 20-25. А і відповідно кількість місця теж не дозволяла от розмістити велику кількість. І люди просто стояли. На наступні вже це у нас була Віра Холодна, тобто це вже так, ті люди, які чули, бачили, можливо, про Віру Холодну, вони прийшли. Тобто їм було цікаво подальше, хто буде. Ще далі був якраз Бастон Кітон і Гарольд Ллойд, ну, скажімо так, що на Ллойда трошки більше. Тобто ми намагаємося такими заходами привернути увагу черкасів до того, що історія кіно не обмежується Чарлі Чапліном, що були і інші, не менш цікаві персоналі. І можна згадати ще до того, що на сьогодні, дивлячись сучасні там фільми, серіали, мультфільми, можна якраз, ну, от, воно проходить, ви не знаєте, такий місточок поєднує минуле і сьогодення. От, наприклад, я думаю, що дивилося фільм «Назад в майбутнє», три частини, коли персонаж Крістофера Ллойда висів на годиннику, на стрілках. От подібну річ виконав у 1923 році Гарольд Ллойд. Тобто це теж бралося. Персонажі фільму «Тупої, що тупіє». Там два – Гарольд і Ллойд. Це теж відсилка до Ллойда. Потім це мультфільм «Футурама». Там є такий професор Зоїд. Тобто вони, от, певна така данина. З Максом Ліндером теж от в Радянському Союзі вийшла картина «Здравствуйте, ваша тьотя». Там теж є якраз моменти і певна данина. Тобто кожен знайде щось для себе обов'язково знайоме? Ну, є люди, яким цікаво досліджувати фільми, і фактично покадрово дивитися, де там якісь огріхи, де там що заховане, що вони хотіли цим сказати.
Так, ну я думаю, що більше наші телеглядачі можуть дізнатися і взагалі, кого зацікавила ця подія, це прийти 27 жовтня у Черкаський краєзнавчий музей на вечір Німого кіно. Ну, треба, звичайно, записатися, тому що місць не так багато. Ага, ще й треба записатися, тобто ви знаєте, що робити. Дякую вам за спілкування. Ну що ж, а наші колеги, можна так сказати, із кіножурналу «Байка», вони дослідили роботу сценариста кіно. Деталі дивіться далі у сюжеті. Ролі вивчили? До зйомок готові? Оксана Леонідівна, ви нас вже не перший раз бачите, і ви вже знаєте, що ми досвідчені актори, тому перевтілюватись у різні образи – це наша робота. Яке може бути хвилювання, якщо у мене за плечима досвід акторської гри? Я ж тут дебютантка. Нехай новачки хвилюються, а ми вже досвідчені актори. Я особисто стільки тих ролей зіграла, а я трішечки хвилююсь, хоча не по-справжньому. Мені так цікаво, не можу дочекатися свого виходу. А я просто готова, і все. От і добре, готуйтесь, дівчата, я покличу вас через 5 хвилин. Готуйтесь. Та що тут читати? Тут декілька реплік, і все. А ну-ка дай сценарій. Дійсно, все щось пелюшок знаємо, про Колобка. От би знятися в чомусь серйозному, в серіалі, наприклад. Чудова ідея, давайте зараз що-небудь вигадаємо. Так часу ж немає, ви чули ж, 5 хвилин. А мені подобається, все нове, і казка на вилад теж. Добавляємо у сценарій щось своє, але тему змінювати не будемо. А давайте Колобок буде відомим та успішним бізнесменом. Чому це бізнесмен, а не бізнесвумен? Мабуть, тому що кругленький та товстенький. І з-під віконня він не стрибнув. Аф-аф. Ось низький був. А в мене дядько бізнесмен, і він зовсім не такий. Дівчата, ви куди побігли? І я за вами. Треба змінити локацію. Точно, розслабитись перед зйомкою. Друзі-актори, пам'ятайте, що у нас обмаль часу. Так, точно. Ми ж зовсім забули про нашу повчальну казку про бізнесмена. Тоді продовжуй ти. Жили були бабуся, дідусь та онук. І жили вони бідно, але дружньо. Телефона та комп'ютера у них не було. І тому онук сидів на підвіконні і дивився у вікно. Якби сонце так його пригріло, що до нього прийшло просвітлення. Довго сидів онук, дивлячись у високе небо, і запитав у бабусі з дідусем, а що таке щастя? Вони відповідають. Щастя, а бути душею багато, жити не то жити, та один одного любити. Час ішов, а хлопчик зростав, і одного разу він говорить, хочу стати багатим. Пора і мені щастя шукати, досить без діла сидіти. Треба й мені щось надибати, а то сиджу тут, як зайця робить. І тоді він від бабусі пішов, і від дідуся пішов, шов-шов і діло собі знайшов. Бізнес розкрутив, грошей заробив. І тут вовк. Ні, вовчиця.
Ні, не вовчиця, а грабіжники. Стоп, це вже кримінал якийсь. Тоді просто злодюжки. Звучить добріше, але суті ж не міняє. Приїхали поліцейські і йому допомогли. І тоді наш герой став мудрішим і сильнішим. Як лев цар звіриного світу. Відкривав справи свої в різних країнах, зажив як король. А далі хитра лисиця. Хто вона буде? Як хто? Звісно, що ж жінка. А далі наш герой одружився на жінці лисиці. Не смішно, а навіть сумно. А може він одружився на хорошій дівчині, яка була для нього другом та помічницею. Так, і зазнався наш герой, став всіх ображати і гроші витрачати. Все витратив, все до копійки розтратив. Довелося повертатися туди, звідки він і втік. До діда і до баби? Так. А де ж мораль? У чому сенс? Тому що тілом був багатий, а душею убогий. Не треба було гроші шукати, щоби витрачати. А любов в серці мати. І сім'ю берегти та шанувати. Занавіс! Так красиво закінчили віршами. Оце ми закрутили. Записуємо швиденько, поки не забули. Вас режисер вже чекає. Оксана Леонідівна, ваш старий колобок. А у нас новий типок. Ось так от переглянули ми байки, подивилися справжніх спеціалістів, і ще такі навчаються, і ми бажаємо по-справжньому успіху, по-справжньому розвитку і здобуття нових знань та навичок. Так, ну далі ми будемо вже говорити про людину, яка озвучує мультфільми, тож залишайтеся разом з нами. А поки пропонуємо порелаксувати під музичну перерву, а потім переглянути випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у четвер, 24 жовтня, температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, в день від 13 до 18 градусів вище нуля. У Черкасах вночі 5-7 градусів тепла, в день 15-17 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман 200-500 метрів, вітер змінний 3-8 метри за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Доброго ранку, ми продовжуємо. І зараз у нас хотілося б сказати в гостях, але не в гостях. Сьогодні ми на скайп-зв'язку з актором із столиці. І хочемо вам його представити. Це Євгеній Конищук, який сьогодні з нами вирішив зв'язатися, а ми з ним трохи поспілкуватися. Так, добрі та теплі вам вітанечка із Черкас. Як нас чути, Євгеній? Добре чути, доброго ранку. Вітання з столиці. Так, дякую вам. По-перше, хотілося б почути, як давно ви в акторстві? Можливо, можна сказати, що з дитинства перша моя роль, я любив бавитися Дунканом Маклаудом з кланом Маклаудів. Ось мені навіть дідусь зробив такого штучного меча. Ось, а так вже професійно десь років 8. Ось так. Ви кричали, напевно, гралися зі своїми товаришами у дворі десь. Чи не було ніяких травм під час цих ігор? Слава Богу, ні. Слава Богу, досі живий і все добре.
Окей, скажіть, так, Вікторія, скажи. Так, скільки ролей вже мали, в яких фільмах вже відзнялися? 28 ролей. Так, порахував, 28 загалом вийшло. Угу. Сьогодні, я бачу, ви їдете десь в автомобілі, напевно, на роботу чи десь на зйомки. Так, одразу на зустріч. Зараз буде презентація книжки «Як розвеселити самотність». Ось, і буду зараз з дітям читати також в ролі Камелі казку і презентувати мультфільм. О, це дуже круто. А скажіть, а зі своєї практики, от що можете виділити от найголовніше та найскладніше у акторській діяльності? А найголовніше і найскладніше – це бути переконливим. Це єдине, що найскладніше. Неважливо, як знаєш текст, неважливо. Головне – бути переконливим, щоб глядач вірив в те, що відбувається, і в те, що ти робиш. А скільки взагалі треба часу для того, аби відчути свого героя, перевтілитися в нього? Тому що, я так розумію, герої бувають різні – позитивні і негативні. А, ну, так, і... Не знаю, мінімум місяць, інколи навіть рік, а інколи вже навіть вистава перестає виходити в театрі, і тільки потім ти розумієш, так от який мій персонаж. А як потім вийти з цього стану? Тому що я знаю, що багато хто із акторів особисто після фільмів ще проходить такий певний, його можна назвати, курс реабілітації для того, щоб трохи ці емоції, які прийшлося відчувати на знімальному майданчику, потім вивантажити. Як ви з цим справляєтесь? Не приймаю занадто близько до серця. Ось, і все-таки шукаю моменти, де я не згоден з своїм персонажем. І це допомагає швидше від нього відійти. Ми знаємо, що ви озвучуєте мультики. Наскільки цікавий такий вид діяльності? Наскільки це от важливо... Так. Наскільки важливо працювати ось для дітей? Для дітей важливо, тому що їх треба надихати, насищати чимось корисним і позитивним. А чим цікавий для мене цей досвід? Тим, що можна не перейматись, як я виглядаю на камері. Персонаж вже все робить органічно, і я вже можу зосередитись в основному внутрішньому наповненні. Скажіть, от в озвученні мультфільмів, взагалі, як зараніше ви отримуєте текст для того, щоб вичитати, наприклад, того певного героя, якого будете озвучувати? Це, чи це все відбувається вже зразу вже в студії звукозапису? А, ні, інколи буває це за місяць, тому що їм потрібен голос, розуміти, від кого підлаштовувати персонажа і... Цей чорновий варіант записується, створюється доріжка, персонаж ходить, а потім вже поверху, десь через місяць, чи через два, чи півроку, коли вже відзніметься повністю мультфільм, накладається новий голос і, можливо, навіть новий текст. Ну, в основному, десь за пару тижнів точно дають текст. Все ж таки, як на мене, цікаво було почути, які все ж таки герої мультфільмів говорили вашими голосами. А як розвеселити самотність? Зараз короткометражний мультфільм, він їздить по фестивалям. І скоро виходить другий сезон «Моя країна Україна», щоденник котячих мандрів. І там також я озвучував декількох персонажів в декількох серіях. А режисер Сергій Коваль. Діти, вони почують ваш голос обов'язково, навіть уже зовсім скоро, тому що на зустріч ви, напевно, вже під'їжджаєте. Пробок по Києву немає? А ні, в ту сторону, в яку їду я, немає. Це добре. Ще, хотілося б почути все ж таки, щоб ви нам продемонстрували, як то воно озвучувати мультфільми. Можливо, когось одного з героїв, щоб ми хоч трішечки відчули, як це. Самотність, самотність. Яка там самотність? Пішла кудись ваша самотність. Кудись, тудись. А вона голо. Ось так десь. Круто, круто. Аплодуємо. Це був лис «Як розвеселити самотність».
Дуже круто, тому що ми чуємо вас, Євгена, через навушники, і, чесно кажучи, дивлячись на картинку і якось уявляючи собі, мені здається, що зверху просто наклали дубляж або переклад, і це дуже круто виглядає. Так, да, насправді я сплю ще. Ага, ми вас будемо бадьорити, і ще хочемо допитувати вас будемо, щоб ваш мозок трішки прокинувся. Скажіть, будь ласка, яких персонажів зазвичай граєте, позитивних чи негативних? В основному дають позитивних і героїв-романтиків. Це в основному. Один раз тільки дали грати злочинця, який ходить і вбиває. А кого б хотіли, наприклад, озвучувати от із відомих там зараз мультфільмів, франшиз, можливо, чи приглядалися ви в кінотеатрах, можливо, якийсь персонаж вам найбільше до вподоби? Хочеться щось нове і оригінальне, не те, що є вже в кінотеатрах і десь. Так. Люблю озвучувати, коли щось створюється нове. Чи бувало таке, що от в одному мультфільмі ви озвучували декількох героїв? Таке можливо? Взагалі таке можливо, але мені поки що не пощастило з цим. Тому що бувають діалоги, наприклад, коли дуже швидко треба змінювати голос, настрій, і то інколи буває дуже важко. Ну так. Так, Євгеню, ми хоч... Кажіть, я так. Так. Інколи режисер хоче, щоб було значно більше голосів і різними затембрами. Ну і це також реклама, коли більше акторів. Ага. А дівчачі ролі доводилося озвучувати? Чи в основному озвучувати це чоловічі? Ні. В основному так, чоловічі і дитячі інколи. Так, дякуємо вам за спілкування, Євгеню. Хочемо, щоб ви ще попрощалися з нашими телеглядачами, побажали їм гарного дня і гарного настрою. Тільки голосом якогось мультяшного героя. І можливо таке? Я... Всім бажаю хорошого дня та натхнення. Вау, круто! Дякую вам, Євгеній, дякую за спілкування. Вам бажаємо гарного дня і гарної дороги, щоб не було ніяких заторів. Дякую вам. Тож заряджайтеся, включайтеся, дякую. Всміхайтеся, і нехай сьогодні день буде ваш по-справжньому комфортним. Ну, а ми продовжуємо просто зараз, і хотіли б розповісти вам, шановні телеглядачі, а що ж за зйомки відбувалися в місті Сміла? Оскільки там багато дітей брало участь у різноманітних зйомках, і про це усе дізнавалася наша колега Дарина Шевченко, тож ми пропонуємо переглянути її сюжет. Частина центрального Смілянського парку перетворюється на імпровізований знімальний майданчик. Актори стрічки відпрацьовують сценарій. Троє хлопчиків записують літачки або змія. Хлопчики потоваришували. Сьогодні школярі екранізують фрагмент дитинства Юрія Кондратюка. Перед початком зйомки сцени репетирують по кілька разів. Увага, готові! Побігли! Головну роль грає 7-річний першокласник Арсеній Дубовенко. Для нього це перший акторський досвід. Подобається вивчати всякі віршики і слова, щоб тоді вся країна бачила, що ми робимо в нашій країні, як ми запускаємо змія в давні времена. А це за сюжетом друг Юрія Кондратюка Борис. Його роль виконує п'ятикласник Євген Фурман. Знімається у фільмі хлопець також вперше. Розповідає, що хоче стати актором. Ти будеш їздити по різних странах, і ти будеш зніматися в фільмах, тебе знімають, і
будуть показувати по телевізору. Подивитися на знімальний процес прийшли батьки школярів. Мама головного героя Ірина Дубовенко спостерігає за грою сина. Каже, акторський досвід допомагає йому розвиватися. Він завжди дуже хвилюється. Для нього це камера, але бере себе в руки і працює. Така цікавинка, яка з'явилась в житті, за яку хвилююся. І дуже, дуже воно цікаво, пізнавально. З історичної точки зору, так як дізнаєшся дуже багато про місто своє, про людей, які видатні люди тут відпочивали, мешкали. Зі слів керівниці гуртка журналістики творчого об'єднання «Ідея» Світлани Остапової – це четвертий епізод, який вони відзняли. Інші фільмували у Полтаві та Харкові. І цей фільм ми чого почали знімати? Цьогоріч виповнилося 50 років польоту людини на місяць. Саме за трасою Шаргея Кондратюка було здійснено посадку на місяць. Світлана Остапова додає, реквізити для фільму приносять школярі та їхні батьки. З її слів, стрічку ніхто не фінансує, усе оплачують власним коштом. Безкоштовно своїми силами знаходимо реквізит, хто що принесе. Звертаємося через соціальні мережі, можливо, хтось щось позичить. Прем'єра фільму відбудеться у березні 2020 року, каже Світлана Остапова. Ну, особисто мені надзвичайно приємно, що у нас так поступово збільшується кількість фільмів і мультфільмів, які знімають у нас на Черкащині. Тож дуже приємно насправді. А Діма, до речі, про мультфільми. Ось наш герой, наш гість сьогодні розповів, що він озвучував мультфільми. Я хочу продовжити цю тему. Сайт «Укрінформ» виділив найкращі українські мультфільми. Пропоную їх згадати. Супер. Я, наприклад, можу зразу сказати про мій улюблений мультфільм, а особливо про мультфільм «Жив був пес», який був знятий в 1982 році. Це мультиплікаційний фільм режисера Едуарда Назарова, створений за мотивами української народної казки «Сірко». Мультфільм посів перше місце на 5-му міжнародному кінофестивалі казкових фільмів у Данії у 1983 році. І пам'ятаєш ту пісню, яку всі співали, і гарний вовчик, який сидів під столом, якого потім нагодував якраз той самий пес. Так, я думаю, що... Ти заходь, якщо що. Так. Ну, це твій улюблений мультфільм, а я ось поділюсь своїм. Ось у мене улюблений мультик – це про козаків. Це серія мультиплікаційних фільмів режисера Володимира Дахна. Історія про трьох запорозьких козаків – Бурмила, Коротуна та Силача. За сценарієм вони мають такі імена – Грай, Око і Тур. До збірки мультфільм про козаків увійшло 10 серій, як козаки куліш варили, можливо, ти пам'ятаєш, як козаки у футбол грали, ну і інші. Як вони інопланетян рятували. Так, було таке. У всіх серіях присутнє аранжування українських народних пісень. І за мотивами мультисеріалу розроблена серія відеоігор навіть для дітей. Ю-ху! Ось так от вирішили продовжити тематику. Дуже круто. Пригоди капітана Врунгеля. В 1979 році мультисеріал режисера Давида Черкаського, створений за сюжетом однойменної повісті Андрія Некрасова. Це історія про капітана, який бере участь у міжнародній вітрильній регаті. Саме там ми чуємо вислів «як корабель назовеш, так він і попливе», яка стала вже крилатою фразою. Врунгеля яхта мала символічно мала назву «Біда». Так, ну ти знаєш, насправді ми назвали лише половину тих українських мультиків, які можна подивитися. Більше, я думаю, ви переглянете самі уже без нас, можливо, навіть просто зараз, для того, аби покращити собі настрій. Ми ж бажаємо вам гарного дня і щоб він був обов'язково продуктивним. Зустрінемося з вами завтра. Бувайте. І надіємося, що все-таки змотивувало вас на перегляд фільмів увечері. Тож дякуємо і до завтра.